Усім привіт! Ви дивитесь прогноз погоди під парасолькою. Мене звати Єгор Вілков, мені 15 років і навчаюся я у 10 класі. Я захоплююсь спортом, мрію стати актором, а саме зараз я розповім вам про погоду на 3 серпня. Сьогодні у жовтих водах сонця буде мало, небо затягнуть великі хмари, але буде тепла і приємна погода. Сьогодні у Покрові весь день буде сонячно та спекотно. Не забувайте про головні убори. У Новомосковську буде тепла та ясна погода. Іноді сонечко ненадовго ховатиметься за хмари, але повітря все одно буде гарячим. Цілий день у Нікополі буде багато хмар, але сонечко також буде дуже спекотним. Не уникайте затінку. У Дніпрі небо буде хмарним і сонячним, повітря спекотним. Ховайтесь у затінок та одягайте капелюхи. На цьому це все, а наступний прогноз погоди можеш вести саме ти. Якщо хочеш спробувати себе в ролі ведучого, пиши в наші соцмережі. З вами сьогодні був Єгор Вілков, сонячного настрою і не забувайте ховати ваші носики під парасолькою. Бувайте!